Додому із тріумфом так повернулися із чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА п'ятеро спортсменів Дніпропетровської області. На турнірі в Болгарії серед дітей і юніорів вони вибороли дві золоті, дві срібні та одну бронзову медалі. Також наші хлопці і дівчата стали переможцями в командному заліку. На пероні прямо з потягу зустрічав чемпіонів і наш В'ячеслав Куліш. Оплесками, квітами і надувним чемпіонським кубком зустріли вдома героїв світового чемпіонату. Одна з них – 12-річна дніпрянка Кіра Волющенко. На турнірі у Болгарії дівчина провела 4 поєдинки і в усіх здобула перемогу. У мене було 4 бої, бої були дуже складні. У мене була суперниця естонка, росіянки і українка. Найскладніший бой був з естонкою, тому що, я не знаю, так, естонки не такі сильні. На пероні залізничного вокзалу юну спортсменку зустрічали рідні. Батько Кіри говорить, навіть не сумнівався, що донька повернеться з медаллю, але все одно дуже пишається. Успех, звісно, був несколько неожиданный, но мы к этому шли несколько лет. Вот девочка хорошо подготовленная. Вона виграла кілька країн підряд. От тому все-таки це було в якомусь мірі очікувано. Зовсім трохи не вистачило до золотої медалі 13-річному Іллі. У своїй ваговій категорії хлопець дійшов до фіналу, але там поступився американцю. Проте не засмучується, вірить в майбутню перемогу. Я немножко дуже, навіть так сказати, хорошо розстроювався насчет того, що не зайняв перше місце, тому що шанси реально були великі. Я побіждав половину бою, а в итоге в кінці віддав кінцівку і тому програв. Я думаю, що в наступному чемпіонаті я точно займу перше місце. Переповнюють емоції тренерський штаб. Наставники бійців зізнаються, навіть не сподівалися на такий результат. Кожен з 5 спортсменів Дніпропетровщини повернувся додому з медаллю. Збірна Дніпропетровської області в составі збірної України показали просто шикарний результат. У нас із 5 спортсменів 2 перших, 2 вторих і 1 третє місце. 100% результат. На чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ММА збірна України завоювала найбільшу кількість медалей та посіла перше командне місце. Це велике досягнення, кажуть у федерації. В фіналі дуже тяжело прийшлось. Вони в фінал вийшли і дралися з представителями США і Росії, яких явно вважали фаворитами. Ну, ребята доказали, що фаворитами в ММА зараз є збірна України. Це дуже приємно. Чемпіонами і призерами світового турніру стали Кіра Волющенко, Ілля Конько, Тимур Скрипник, Микита Романюк і Алісія Стояновська. Сьогодні вони святкують перемогу в колі рідних тренерів та одноклубників, а вже завтра розпочнуть підготовку до наступних стартів. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».